Класична музика врівноважує, заспокоює людину. Сьогодні будемо говорити про концерт, який відбудеться вже завтра у нашому місті. До нашої студії ми запросили Віктора Плоскіну, диригента. Ми чекали ще в студії на скрипаля, на Дмитра Ткаченка, але, на жаль, він буде лише на концерті, так не вдалося йому сьогодні прийти до нас. Скрипаль з Києва. Так, пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, як от зараз відбуваються репетиції, чи вдалося вам вже зробити усе для того, щоб показати цей результат, так? І я так розумію, що він буде взагалі-то вже зробленим раніше, але зараз ви покажете вже те, що у вас є в арсеналі, так? Ну, добрий день. Результат буде ввечері. Пане Вікторе, ну то скажіть, будь ласка, як ви вже підготувалися і на який результат очікуєте сьогодні? Ми готувалися і вчора, і сьогодні ми готувалися. Ми очікуємо на хороший позитивний результат, тому що тільки на позитивні результати можна очікувати. Я хотів би декілька слів розповісти про концерт цей, який буде 26-го. Ми його розпочнемо, перше відділення у нас буде концерт Антоніна Дворжака, чеського композитора, такого золотого чеського композитора. Цей концерт, скрипковий концерт, він досить рідко виконується. Але в Україні зараз є такий унікальний скрипаль, як Дмитро Ткаченко, котрий грає дуже багато концертів. Але цей концерт для нього особливий. Чому для нього він особливий? Тому що такий високодомінантно романтичний стиль йому під силу. І він це робить залюбки. Тому я стараюся якомога більше, щоб цей скрипаль десь виступав, десь мав можливість зіграти. І при найменшій же нагоді я пропоную його, і я хотів би, щоб ця людина якомога більше грала. А це ви обираєте тих, деколи мені вдається обрати. І от коли мені вдається обрати, то я завжди звертаюся до Дмитра Васильовича. Він вже зараз Васильович, бо він вже художній керівник нашого уславленого колективу «Київські солісти». Тобто він вже обтяжений таким і завданнями такого плану художнього, і цей колектив, дякуючи його приходу, отримав новий імпульс, і я впевнений, що він досягне і буде мати такої ж слави, як при нашому славетному скрипалю Богдану Которовичу. Угу. Але ж ось скрипка взагалі такий унікальний інструмент, і ну там може бути одна, може бути декілька, так? От як у вашому колективі, як ви обираєте саме тих, хто може бути разом з ним? От як скрипка грає, серце крає, хочеться сказати. Звичайно. Та скрипка – це такий, знаєте, самий душевний, напевно, інструмент. Він такий, що дає наснагу, імпульс і виявляє ці глибинні душевні переживання, котрі є в душі. Він допомагає цей інструмент. Допомагає цей інструмент. Ну, у нас багато скрипок, але повертаючись до концерту, скажу, що крім Дворжака концерту буде звучати також дуже популярна і дуже віртуозна румунська рапсодія Джорджа Енеску, румунського композитора. І на завершення концерту буде досить серйозний твір Ференса Ліста «Прелюди». Це один з найпопулярніших його творів. Чому я обрав таку програму? Бо, знаєте, в нас час такий доволі депресивний і доволі важкий. Хочеться мати позитивну емоцію. Позитивну, не дивлячись ні на що. Тому що без цієї позитивної емоції, без цього віконечка дуже важко. Тому я закликаю просто всіх, приходьте на концерт, будьте з нами в філармонії. В філармонії дуже затишно. Сьогодні організували нову виставку картин. Тобто вже Філармонія, до речі, можна сказати, що вона так відроджується, отримує своє нове
життя. Ось так багато дуже концертів відбуваються, постійно вони відбуваються. І ось з приводу таких класичних творів, то також люди можуть почути там їх. Але все ж, знаєте, багато чого є. А чи люди готові зараз сприймати класичні твори? Чи готові вони прийти взагалі послухати симфонічний оркестр? Чи готові вони взагалі до сприйняття чогось високого? Я вважаю, що наші люди готові до всього зараз. Вони не тільки до сприйняття класичної музики, вони готові захищати душу свою, вони готові брати щось для душі своєї, вони все готові. Просто потрібно деколи проявити наполегливість, знайти цей квиток, знайти можливість піти, знайти час і мати бажання. Тому я закликаю, концерт буде надзвичайно цікавий, надзвичайно емоційний, і музика буде романтична. Тому приходьте, дніпряни, дорогі дніпряни, приходьте, і ви не пожалкуєте. Пане Вікторе, ну, взагалі-то в місті у нас зараз, якщо так подивитись на все, що відбувається в культурному розвитку, в культурному плані, то у нас є дуже багато діючих відкритих виставок. У нас є концерти. І не тільки це філармонія, так, можна піти в оперний театр, можна піти в театр Шевченка, можна відвідати взагалі будь-які заходи, які будуть відбуватися. І що сказати можна? Проте ми говоримо зараз, що є таке культурне відродження Дніпра. І зараз і більше населення в нас стало, і люди повертаються до мистецтва. Люди хочуть зараз отримати те, що відкладали багато років. Це зараз такий новий ковток, новий поштовх того, чого, можливо, раніше нам не вдавалося зробити. Зараз це вдається, тому що люди не знають, чи вони завтра взагалі можуть це отримати. Так? Ми не знаємо, будемо ми живі завтра чи ні. Так? І тому ось якраз, якщо ви ніколи не були на якомусь з концертів, а є такі люди, які ніколи не були в театрі, наприклад, чи симфонічну музику і не слухали, і не знали, то, звичайно, що вони знаходять можливості. І вони, звичайно ж, хочуть розвиватися і надалі, хочуть бачити щось прекрасне. Пане Вікторе, якщо ми так вже зараз говоримо про ті заходи, які є у вас, які ви самі шукаєте і проводите, то скажіть, будь ласка, от чим для вас особливий саме цей виконавець, оцей Скрипаль? Чому ви обрали для нього таку програму? Ну, цей Скрипаль, по-перше, він дуже щира, тепла українська людина. По-друге, цей Скрипаль високого класу. Цей Скрипаль, котрий вчився, продовжував свою освіту після Київської консерваторії, він продовжував цю освіту в Лондоні. Тобто це Скрипаль, котрий має на собі багато європейськості. І це Скрипаль – це наше майбутнє. Це наше майбутнє. Я вважаю, що величезна радість є працювати з такою людиною. Ми зараз бачимо відео і шматочок з того концерту, який вже був, є репетиції, і теж є репетиції відзняті. Угу. І вже ми бачимо, що справді така енергійність присутня в цього Скрипаля. До речі, є різні люди, і по-різному вони ставляться до інструментів. От для вас що важливо, коли ви звертаєте увагу на якогось одного виконавця? Для мене важливо, щоб у мене був внутрішній комфорт з цим виконавцем. Чому? Тому що від цього буде залежати успіх концерту. Чисто на такому емоційному рівні, на психологічному рівні, щоб у нас було совмістимість, як то кажуть. Щоб ми могли, знаєте, виконувати концерт, диригувати концерт, грати концерт – це дуже інтимна справа. Це не можна пояснити словами, як це, чому це. Це тут працює, як то кажуть, якась хімія чи що. От хімія мусить бути. Якщо це є, це дуже добре, бо буває дуже знані солісти, дуже бажані, виступають, а от щось не тягне до них. Або ти маєш з ними концерт, а потім бачиш, що це не твоє. І тому, якщо є можливість себе від них
уберегти, я вважаю, я кажу так, уберегти, то я стараюся це зробити. Але якщо є можливість з кимось виступити, з тим, з ким ти хочеш виступити, це величезна для мене насолода, величезна радість. От концерт вже спланований і програма розписана, а чи буває імпровізація в деяких місцях, можливо? Ну, в нас з імпровізаціями складніше, тому що це великий колектив, це великий оркестр, але ви знаєте, деколи буває. Те, коли буває, і ці імпровізації додають такого шарму. Ну, це може собі дозволити лише перша скрипка, так? Ну, це можна зіграти на біс щось, тобто після виконання концерту може скрипаль зіграти. Оркестр може щось, якщо має підготовлені ноти, може зіграти на біс. Тобто це... А як ви підхоплюєте оцей це, знаєте, це треба уловити, тому що коли ти приходиш в зал, там є своя атмосфера, там є атмосфера, яку принесла публіка. Вона принесла свою атмосферу і відчуваєш настрій людей, відчуваєш бажання людей, аплодисменти, тобто погляди, посмішки. Деколи буває дуже важкий зал. Тобто в зал, котрий важко реагує, тобто йому треба час якийсь. Але потім, коли ти вже починаєш з ними спілкуватися душевно, тому що тут іде біотоки йдуть, де душевно спілкуєшся, і вони, я бачу, що вони відтають. Вони виходять з такого ступору. І тоді вже можна щось будувати, якусь свою ідею через них, через оркестр будувати свою ідею. Це дуже цікавий момент. Ви ж там головний, так? Ви регулюєте усі процеси. І атмосферу, яка буде у залі, і атмосферу, яка звичайно, в оркестрі. Звичайно. Відповідальність досить висока, тому треба мати хороший настрій, зберегти його, цей хороший настрій. І щоб потім впровадити десь якісь свої побажання і якусь свою лінію провести. А спілкуєтесь так наживо з людьми? Ви знаєте, я почав, коли Дніпро появився, то почав вести деколи концерти. Мені це дуже подобалось. Мені це дуже подобалось, але не багато. Тобто, коли багато ти говориш, це не цікаво. Мені так здається. Але от в залу мені казали, що людям це подобається, що люди чекають, що я щось скажу. Ви пригощайтесь, будь ласка, чаєм, дякую, пане дякую, Вікторе. Все ж концерти – відповідальна справа, звичайно, і треба, щоб їх і більше було, так, в місті і взагалі в Україні. І це якраз така і розрядка, звичайно ж, і допомога, і все інше, так, з концертною програмою саме. Але концерти бувають вдалими і бувають невдалими. Які концерти для вас невдалі? От що ви вважаєте, коли не вдалося, не пішов концерт? Чому? Да, багато, звичайно, що було. Звичайно, що було, тому що невдалі, для мене дуже важливим є я сам мірило удачний концерт чи невдачний. Деколи буває, що твоє відчуття не таке правдиве, як воно є на самому ділі. Тому що твої внутрішні якісь переживання, твоя внутрішня складова, вона не відповідає тому, що є назовні. Деколи таке було, що от мені подобається, мені не подобається, а концерт, кажуть, дуже вдалий, дуже, дуже хороший. А деколи, ви чогось чекали? Я чогось чекав другого. А деколи буває навпаки. Знаєте, дуже багато залежить від якихось дрібних речей. Щось десь впало, щось десь грюкнуло. А ви так реагуєте на все? Я реагую дуже-дуже-дуже. Треба, щоб всі сиділи тихенько, ніхто не шарудить. Ні, справа не в тихенькості, справа в атмосфері. Бо знаєте, музика – то як релігія, то медитація. Воно мусить народжуватися в такому атмосферному стані. Тобто, коли, затамувавши подих, люди слухають. От коли це є, то тоді в тебе більша віддача є для них. А коли ти бачиш, що от побутово щось прийшли, сумки, там щось ще, щось. Телефони весь час, це як у цьому, як у зоопарку. І ти бачиш, що воно не то. Ви ж розумієте, що ми, в принципі, якщо по великому рахунку, то артисти оркестру, диригенти, співаки, люди, котрі займаються академічним жанром, ми ж служимо. Це ж наша релігія, це наш Бог. Музика – це наш Бог. Ми йому служимо, і хочеться, щоб наше відношення було відчутне і в залі, щоб і зал реагував на те, як ми це робимо. Тому що у нас
є пієтет перед тим великим мистецтвом, а це дійсно велике мистецтво. І я ще раз закликаю дніпрян, приходьте на концерти, відвідуйте концерти, бо ніхто так не передає атмосферу, як концерт, не передає атмосферу часу. Якщо ви хочете побути в атмосфері 17-18 століття, слухайте Баха, 19-го, слухайте Ліста, Шумана. Тобто це люди, котрі без слів передають атмосферні, це пімени свого часу, літописці. Вони пишуть історію, але історію емоційну, історію часу. Ми відчуваємо, як люди ходили, як люди здоровалися, як люди, тепер відчуваємо в 20 століття, як люди бігають, як люди агресивні, які вони мають швидкі якісь рішення. Тобто все це відчувається в музиці, все це воно там є. Пане Вікторе, а от сучасна музика, це все справді такі зірки, такі відомі-відомі імена, які залишилися і будуть ще багато років, тисячоліть. А те, що зараз, чи є зараз щось подібне взагалі серед музичного усього, що ми слухаємо? Звичайно, є. Звичайно, є. Воно, можливо, не так явно, тому що воно дуже близько до нас зараз, от вся сучасна музика. Мусить пройти час, мусить пройти півстоліття, століття. І ми тоді побачимо, що як ця музика впливала на людей, яка ця музика має художню цінність, художню наповнюваність ця музика. Повинен пройти час. Але зараз дуже багато цікавих композиторів молодих, дуже багато, от зараз ювілей нашого славного композитора Луньова, от він прекрасний український композитор, Алмаші прекрасний український композитор. У нас дуже є багато цікавих людей, дуже багато пишуть гарної, цікавої музики. І виконується зараз, слава Богу, українська музика дуже багато. І хотілося б, щоб її було ще більше, і особливо за кордоном, щоб знали не тільки російську музику, а щоб слухали і українську музику, і мали різницю між тою і тою музикою. Я вам дуже дякую. Віктор Плоскіна сьогодні був у нашій студії, диригент. Справді людина, яка віддається мистецтву і так вболіває за те, щоб люди також розумілися на музиці, щоб вони її слухали, правильно слухали, розуміли і щоб поважали музику. Це таке от велике бачення мистецтва. Тож дякуємо, що прийшли сьогодні до нас. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.